Богдана Богданчука, таке літературне самобутівство. Я не є такою зіркою, як Богдан, і я насправді кровний викладач літератури. І моя історія більше схожа на історію пані Юлії. Вона вже сказала, що має свою попелюшку, я так само є попелюшкою в літературі. І мене насправді, як письменниця, породила перенести слово. Я давно пишу художню прозу, десь років 8, але я ніколи не думала насправді, що мої прозові твори ось отримують своє втілення в книжках. Як до інформації, я відверто тут кажу, я не хочу зараз щось перебільшувати, але я як письменниця не відбувається. І тому я вас, своїх майбутніх колег, я знаю, що тут багато зібралися сьогодні філологів, перекладачів, журналістів. Якщо ви відчуваєте, що ви, якщо вам є що сказати, ви захоплюєтеся прозою, ви можете написати якийсь цікавий сюжет, спробуйте свої сили обов'язково в коронації. Ось просто сьогодні зайдіть на сайт коронації слова. Це досить просто зробити, просто достатньо набрати в Google коронації слова і подивіться, наскільки це цікавий світ. Це світ самобутній, це світ унікальний, це світ не просто коронованих письменників, а це світ нової хвилі в українській літературі. Давайте тут поаплодуємо. Для пані Тетяни, для пана Юрія, тому що я насправді зараз дуже багато співпрацюю з цими людьми, я знаю, наскільки це скромні люди в побуті і наскільки вони вже багато зробили для нашої літератури. І цей конкурс унікальний, насправді він не має аналогів на території всієї Східної Європи. І унікальність його полягає в тому, і я ось живе підтвердження тому, що тут абсолютно не мають ролі всі ваші заслуги, які ви мали до того, як випадали ваш твір на конкурс. Тут ці твори чиняться однаково. Ви насилаєте твори за псевдонімами, є журі не занажоване, є ціла процедура відбору, коли працюють експерти з текстами. Усі твори зашифровані і до остаточного моменту нагородження на сцені, коли до ваших рук потрапляється красива дуже статуетка, диплом, коли ви відчуваєте, що дійсно у вас виростають крила і з'являється корона, до цього моменту ніхто не знає ім'я автора твори. Пані Тетяна може підтвердити. Навіть я не знаю, це правда. Це правда. Ви знаєте тільки коронації слова, в якому є конверти із прізвищами переможців і дипломатів коронації. Це унікальне фізичне явище. Я вас просто закликаю сьогодні подивитися, і якщо хтось із вас лише обов'язково спробувати свою силу. Я декілька слів буквально скажу про себе. Я наразі є автором трьох книг. Дві книги – це романи, це роман «Київ Юа», який отримав третю премію, коли Богдан отримав першу, я отримала третю, Богдан мене пішов. І цей роман отримав наступного року першу премію. Це дуже різні книжки, тому що перший роман сучасний «Київ Юа», це про сучасні стосунки, про місто Київ, як ви розумієте. А другий роман – це історична сага. Це події Другої світової війни. Дуже цікава тема для українського народу, оскільки вона, ще я вважаю, недостатньо висвітлена. Ми мали таке дещо заангажоване бачення історії, на жаль. І зараз, ви знаєте, дуже багато українських письменників, от Богдан числа належить, багато інших. І ваша така відома, ваша землячка Марія Матіос насамперед намагається перепрочитувати історію, і дійсно, можливо, це дещо наближається до нонфікшн, до буквально історії, до того, що ми чули в переказах від своїх бабусь, від дідусів. І саме таке завдання, мені здається, частково виконує і вільний світ. В основі цього роману лягли спогади моєї бабусі, яка була киянкою, вона пережила окупацію Києва. І так само з поводу однієї родини, яка є частиною моєї життя родини, мого чоловіка, і Черкаської області. От два близько об'єднує дві такі різні родини. Одна київська, міського середовища родина, а друга нібито сільська. А об'єднує їх те, що доля їхніх синів склалася однаково. Обидва сини потрапляють в Німеччину, один як остарбайка, родин як військовополонений. І стають перед вибором, де шукати вільний світ. Бог звільнили американці, чи повертатися в Україну, там розбудовувати вільний світ, чи шукати його біля. Розстріляне відродження. Наш проєкт «Воскресіння розстріляне відродження», яким опікується, який започаткувала коронація слова, який отримав протекторат Порошенка, нашого президента, розрахований, ось він розпочався в 2014 році, розрахований на такі досить тривалий період до 2017 року, тому що ви знаєте, саме в цьому році ми будемо відзначати круглу дату
коли дуже багато українських письменників було розстріляно, фізично знищено у урочищі Сан-Бермінста Соловки. І ми повинні, звісно, якось намагатися зараз популяризувати спадщину цих митців. Чому це важливо для нас? Тому що, наприклад, це фундамент нашої нації. Я впевнена, що багато хто з вас вже професійно вивчав цей період розстріляного відродження, так? Це перша половина 20-го століття. Багато хто з вас знає, що цей термін власне означає, хто його вів. А вів його Юрій Латиненко, зустрічав у 1959 році, назвавши так свою антологію. Ви знаєте, що це абсолютно інакший період української літератури, загалом української культури. Він модерний, він сучасний.